У Рівному чоловік зробив зі своєї квартири сміттєзвалище. Вже декілька років поспіль він зносить туди різний мотлох. Квартира просто забита під стелю різним непотребом. Окрім сміття, чоловік приносить додому поранених птахів, яких нібито лікує. Сусіди вже втомилися від постійного смороду та такого сусідства. Кажуть, ніякої управи на нього немає, тому і звернулися до журналістів, щоб хоч якось висвітлити цю ситуацію. Далі кадри не для слабкодухих, тому просимо особливо вразливих глядачів відійти від екранів телевізорів. З подробицями Юрій Чорнобривець. Голуби, ворони та таргани – все це мешканці 305-ї квартири однієї із багатоповерхівок Рівного. В ній проживає літній чоловік, який більше 4 років стягує до своєї оселі різного виду мотлох. Сміття назбиралося чимало, аж під саму стелю. Та це ще півбіди, розповідають сусіди. Окрім основного хобі, Володимир Батрак приносить до своєї квартири голубів та ворон, які тим чи іншим чином поранилися. Раніше він і годував тарганами, але коли птахи загинули, тарганів почав їсти пан Володимир. Уважаєш, там їх багато живе, не 17, не 10. У вас там і ворони жили, у вас же ж там жило все. Ворони, дай Бог, щоб вони жили, то вони б і тут їх визбирали, цих, понімаєш, тараканів. Ворон, так. Ми збираємо любе, що вижиться, ворон. А що, ви їх їсте чи що? Їм. Їм і пшикаю, що хоч. О. Отако їсте? Так. Да. От лише. А вас живіт не болить, ні? Ні. Не дує вас? Ні, нічого. Нічого? Вони трошки солонуваті. Сусіди б'ють на сполох. Кажуть, від такого способу життя чоловіка страждає увесь під'їзд. Ба більше, хвилюється за своїх дітей, щоб вони, бодай, не підхопили якусь хворобу. Одна мешканка не стерпіла такого сусідства і просто виїхала з квартири, тому що там завелися таргани та опариші. Таракани повзають по всьому під'їзду. Чого повзають? Того, що він носить всякий мотлох, квартиру зносить, птахів, голубів. Підбитих чи якісь поломаними крилами, поломаними лапками, говорить, що він їх там лікує. Я йому сказала, що будемо подавати вас у суд. А він відповідь: мене на бармака закопаний пістолет. На вхідних дверях квартири можна побачити ікони та дивні написи. Деякі стосуються Біблії, інші – про притулок для птахів та штучне м'ясо з Берліну без коронавірусу. Сусіди впевнено кажуть, що пан Володимир потребує психіатричної допомоги, адже адекватній людині така поведінка непритаманна. Таракани просто гуляють по всьому будинку. Запах сумасшедший. От стояти тут дійсно не можна. Я на першому поверсі живу, не відчуваю того, тому що зразу зайшла і все. А от люди, які є з дітками, і старші пенсіонери, я не знаю, просто страшно. І його шкода, тому що ця людина, в таких умовах, я рахую, не повинна проживати. Якщо він неадекватний, йому треба якось допомогти. Та сам чоловік категорично відмовляється від будь-якої допомоги. Сусіди кажуть, що він просто не усвідомлює, що робить. Вони вже зверталися у поліцію. Правоохоронці відібрали заяву та провели з ним профілактичну бесіду. Самі ж мешканці будинку опинилися заручниками цієї жахливої ситуації, з якої намагаються знайти вихід. А він є, кажуть адвокати, хоча й непростий. Особу у нас без її волі неможливо якимось чином примусово лікувати у психіатричних закладах. Відповідно, тільки суд може при наявності відповідного рішення психіатричної експертизи направити людину на таке обстеження. Але для того потрібно, щоб в суду було достатньо відомостей про те, що наявність, що у людини є важке психологічне захворювання. Отож, мешканцям даного під'їзду не залишається нічого іншого, як звернутися до суду. А поки вони й надалі змушені терпіти таке товариство. До слова, у 2019 році Рівненський міський суд задовільнив схожий позов і вирішив у примусовому порядку провести психіатричний огляд особи. Юрій Чорнобривець, Павло Стецюк, новини Рівного.